Більше півмільярда гривень на ремонти шкіл та дитячих садків з 2017 року виділив Харківський департамент освіти та його районні управління. З них десятки мільйонів осіли в кишенях ФОПів, що належать до оточення менеджерів Геннадія Кернеса. Хто розпилює мільйони, виділені на ремонти закладів освіти? Дізнайтесь у нашому розслідуванні. В цьому будинку мешкає молодий бізнесмен Олександр Малюгов. За документами він виконує ремонти шкіл та дитячих садків. Протягом року на ремонтах покрівлі та встановленню дитячих майданчиків Малюгов заробив 1,5 мільйони гривень. Своє перше замовлення Малюгов отримав через 2 тижні після реєстрації себе як ФОП. Всі підряди бізнесмена від однієї установи – Департаменту освіти Харківської міської ради. Всі договори з Малюговим департамент уклав за неконкурентною процедурою без проведення торгів. Свій робочий день бізнесмен починає із зустрічі з робітниками біля свого будинку. П'ють каву, курять та їдуть на роботу. Малюгов на власному автомобілі. Робітники на «Газелі», що належать комунальному підприємству Харківське ремонтне будівельне підприємство, скорочено ХРБП. Обидві машини заїжджають на територію КП ХРБП. На в'їзді діє пропускний режим, тож Малюгов та його супутники – не випадкові гості. Інший ФОП, який отримує більш серйозні суми від харківських освітян – Ірина Малюгова. Вона займається капітальними ремонтами ігрових майданчиків. З червня минулого року вона отримала 77 підрядів на загальну суму більше 8 мільйонів гривень. Свій перший договір бізнесвумен уклала вже через місяць після реєстрації ФОП. Малюгова отримує замовлення за однією схемою, виключно від департаменту освіти і без проведення торгів. Ми запитали у директора департаменту освіти Ольги Деменко, за якими критеріями освітяни обирають виконавців робіт. На жаль, нема ніяких нормативних документів, згідно яких ми могли би керуватися у підборі виконавців робіт. Нема таких нормативних документів. І це по-перше. По-друге, не так багато бажаючих працювати саме з освітою, бо у нас стислі терміни роботи, у нас серйозні вимоги до робіт і у нас серйозні вимоги до гарантійних термінів. Ірина Малюгова, отримавши замовлення на величезний обсяг робіт, не виглядає зайнятою. Судячи з інстаграму, вона полюбляє подорожувати. Коли ж вона лишається в рідному місті, то займається особистими справами, ходить по магазинах та кафе. Чоловік Ірини Малюгової – заступник директора Харківського ремонтно-будівельного підприємства Ігор Малюгов. Він має декларувати все майно, яким користується його сім'я. Але автомобіль, на якому їздить його дружина, в декларації не зазначено. Білий Kia Rio Ірини Малюгової записаний на її колегу по ремонтах Олександра Малюгова. Ще один спеціаліст з ремонту освітніх закладів – Олександр Малінка. Від структур Харківської міської ради він отримав підрядів на 10 мільйонів гривень. Більшість замовлень від департаменту освіти та його районних управлінь. Олександру Малінці 24 роки. Як ФОП він зареєструвався 2 роки тому і вже через 2 тижні після реєстрації отримав своє перше замовлення. Ми знаходимося в селі Черкаська Лозова. Саме тут, в цьому будинку, зареєстрований бізнесмен Олександр Малінка. Також тут зареєстрована фірма «Укрбуд-М». Ця фірма зі статутним капіталом в 1000 гривень отримує від харківських освітян замовлень на ремонти на більш ніж 4 мільйона гривень. Олександр – не єдина Малінка в селі. В Черкаській Лозовій також мешкає Малінка Віктор Павлович. Він працює начальником дільниці в КП ХРБП. Віктор Малінка є засновником 3 підприємств – Ремсервіс М, Харківремсервіс та Харківремсервіс М. Усі 3 фірми мають один контактний номер телефону. Ці підприємства з Прозоро отримують підряди на ремонти переважно від департаментів та управлінь освіти Харкова. В приватному будинку Віктора Малінки зареєстровані 2 фірми – Харківремсервіс та Харківремсервіс М. Разом ці фірми отримали з Прозоро 39 мільйонів гривень. Офіс
офіса тут немає. Не знаю. Зачем воно вам нужно? Ну, зустрітися з керівництвом хотів. Ну їх нема, вони на роботі. Директором Харківремсервіс М є Малінка Людмила Вікторівна. Її чоловік Ільченко Олександр Григорович є директором ТОВ «Рембуд Харків», яке також ремонтує освітні заклади. Ільченко також має стосунок до КП ХРБП. Чоловік там працював виконробом. Зв'язки цих підприємств з КП ХРБП не випадкові. Спеціалізація комунального підприємства – капітальний і поточний ремонт фасадів і покрівель, будівництво дитячих і спортивних майданчиків та інші ремонтно-будівельні роботи. Тобто ті самі роботи, які освітяни замовляють ФОПам. Директором ХРБП є Семен Сирота. Також він є депутатом Харківської міської ради і входить до складу підконтрольної Геннадію Кернесу фракції «Опозиційний блок довіряй ділам». Сирота вже є фігурантом кримінального провадження щодо зловживання службовим становищем і привласнення коштів підприємства. Зараз Сирота є власником будівельної фірми «Харківрембудсервіс». До 2010 року він був співвласником фірми СБ Рембудсервіс. СБ Рембудсервіс отримало з Прозоро 128 мільйонів гривень. Велика частина грошей надійшла від департаменту та районних управлінь освіти Харкова. Цікаво, що СБ Рембудсервіс вже є фігурантом розслідування щодо фіктивного підприємництва та ухиляння від сплати податків. СБ Рембудсервіс і Харківрембудсервіс знаходяться за однією адресою – Харків, вулиця Харківських дивізій, 19. Ми неодноразово намагалися взяти коментар у Семена Сироти. Ну, он будет на рабочем месте и переговорите, дождитесь его. Ну, дождаться, сколько ждать, когда... Я не скажу. Але не застали його на робочому місці. Як для директора комунального підприємства, Семен Сирота веде розкішний спосіб життя. Він декларує 4 квартири та 4 автомобілі. За традицією харківських управлінців, Сирота записує майно на дружину та третіх осіб. Дружина Сироти Ганна надає автомобілі в безоплатне користування Ігорю Абрамовичу. Абрамович був помічником харківського нардепа Олександра Фельдмана, а нині вже сам став нардепом від опозиційної платформи «За життя» і є заступником голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Подружжя Сиріт і Абрамовича об'єднують не лише майнові інтереси. Ігор Абрамович одружений на доньці Семена Сироти. За нашими підрахунками, з 2017 року харківські освітяни віддали численним ФОПам близько 160 мільйонів гривень. Встановити, скільки з цієї суми було розпилено, справа вже не журналістського, а кримінального розслідування. Реалії Харкова пізнього Кернесансу. Поки прості робітники працюють за мізерну плату, оточення директорів комунальних підприємств привласнює мільйони. Маючи впливові зв'язки на місцевому рівні та у Верховній Раді, вони не бояться закону. Чи зміниться ця ситуація? Залежить від політичної волі керівництва держави.